Представник ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні, укотре наголосила, що агресія Росії проти України є порушенням принципів ОБСЄ та норм міжнародного права. Про це вона заявила під час 23-ї зустрічі міністрів країн ОБСЄ у Гамбурзі. Крім того, за її словами, Європейський Союз не визнає анексію і далі закликатиме Росію повернути півострів Україні. Напередодні засідання очільник українського МЗС у Гамбурзі Павло Клімкін заявив, що між цивілізованою частиною ОБСЄ і Росією прірва. Присутність місії ОБСЄ на Донбасі та в Криму необхідно посилити. Про це заявив глава МЗС України Павло Клімкін під час зустрічі з генеральним секретарем ОБСЄ Ламберто Дзін'єром. Сторони обговорили можливості посилення компонента безпеки місії в Україні для ефективного виконання мінських домовленостей. Також Клімкін наголосив, важливо моніторити ситуацію в окупованому Криму, враховувати порушення прав людини на півострові. Сполучені Штати ухвалили виділення Україні 350 мільйонів доларів військової допомоги. Відповідна норма входить до оборонного бюджету Пентагону на наступний рік. У аналогічному документі 2016 року фігурувала цифра 300 мільйонів доларів. Перелік видів допомоги розширений. До нього внесено надання засобів і технічної підтримки для розробки цілісної системи моніторингу державного кордону України, а також допомоги у підготовці штабних офіцерів та вищого військового командування Збройних сил України. Безпілотний тактичний багатоцільовий транспортний засіб «Фантом» від державного підприємства «Спецтехноекспорт», що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», показав свої бойові можливості керівникам Ради національної безпеки і оборони України, Міністерства оборони України та Збройних сил. Демонстрація відбулась під час критично складних погодних умов у вигляді крижаного дощу. БТР «Фантом» відпрацював переміщення по умовному полю бою, збір оперативної інформації, заняття позиції для вогню та знищення умовних цілей, загалом виконав усі встановлені завдання і продемонстрував широкі можливості застосування в умовах сучасної війни. «Фантом» може доставляти боєприпаси та вантажі через зони обстрілу противника або в зоні ризику замінування. Серед його переваг – можливість безпечно і швидко евакуювати поранених із поля бою. Європейській державі – європейська якість. В Україні планують будувати нові дороги. Відповідні закони підписав президент Петро Порошенко під час зустрічі з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном і головою Держагентства автомобільних доріг Славоміром Новаком. Петро Порошенко зазначив, що наступного року триватиме експеримент, коли половину зібраних понад плану митних надходжень йде на дорожнє будівництво. Така система показала свою ефективність у західних областях. Глава української держави додав, що будівництво доріг створює робочі місця і забезпечує розвиток економіки регіонів. Українці стали частіше літати за кордон. У міжнародному сполученні перевезено майже 7 мільйонів пасажирів. Такі дані оприлюднила Державіаслужба України. Аеропорти України за 10 місяців обслужили майже 12 мільйонів людей. Це на 20% більше, ніж минулого року. Левова частка пасажиропотоку в аеропорту Бориспіль. Півник зі срібла. Нова монета від Нацбанку до нового року завершує серію «Східний календар» в Україні. Її номінал 5 гривень. На аверсі монети розміщений малий державний герб України в оточенні стилізованого рослинного орнаменту. На реверсі символ нового року – півень, оздоблений оксидом цирконію. Також на монеті розміщені фігурки усіх 12 символів східного календаря.